З висоти пташиного польоту волонтери з різних регіонів України фіксують просто шокуючі кадри лисих гір. Як стрімко рідіють українські ліси, добре видно навіть з космосу. Ці супутникові знімки показують, що відбулось з Карпатами не за десятиліття, а лише за кілька останніх років внаслідок незаконної вирубки дерев та вивозу лісоматеріалів за кордон. Восени 2015-го парламентарі одностайно підтримали мораторій на експорт лісу, щоб направити сировину на вітчизняні підприємства, створити нові робочі місця та забезпечити наповнення бюджету держави. Заборона, розрахована на 10 років, дійсно дозволила українській деревообробній промисловості пожвавитись. За даними податкової, в 2016 році галузь показала зростання на 16%, меблева промисловість зросла на 15%, паперова – на 5%. При цьому експорт оброблених лісоматеріалів виріс на 11%. Чітко видно, як поки не було мораторію, як падало деревообробляюче отрасль. Виготовлення деревини з 2011 по 2015 рік, поки був не прийнятий закон, він падав. Він за ці 4 роки впав на 1 мільярд доларів. А якщо взяти експорт лісу-кругляка, він кожен рік ріс. І так із 2,4 мільйона тонн кругляка вивіз аж до 3 мільйонів тонн. Тобто кругляк більше вивозили. За 2 роки скільки преимуществ дало ця заборона? Буквально за 16, 17, 18 рік практично в кожному лісгоспі вже європейські завезені обладнання на розпил лісу. Друге, з остатків виробляються, як говориться, ці гранули і пілети для опалення. За словами громадського активіста Валерія Гульківського, за час дії мораторію в Україні створювались нові деревообробні підприємства, в тому числі з європейським капіталом. Залучались інвестиції, розширювалось існуюче виробництво. Однак нелегальна вирубка лісів не припинялась. Очевидці не раз помічали ешелони з нелегальною деревиною на українському кордоні. Там була лазейка, що можна вивозити під виглядом паливних дрів. І цей великий хороший ліс ми бачили, ішов під видом паливних дрів. Тобто вони все одно вивозять. Тепер же Україна заганяє сама себе в глухий кут, переконаний пан Валерій. Народні депутати прийняли закон про посилення відповідальності за контрабанду лісу, але врахувавши внесені президентом поправки, з документа вилучили пункт про заборону експорту дрів. Самі під виглядом паливної деревини з України вивозять за кордон ліс-кругляк. Вони прийняли хитрий закон, що з однієї сторони дає дозвіл, а з другої сторони вводиться кримінальна відповідальність за незаконну вирубку лісу. Але немає можливості чітко контролювати незаконну вирубку лісу. Категорично проти такого рішення виступає лідер політсили «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Про це він повідомив у телефонній розмові. На його думку, Верховна Рада прийняла закон, який йде всупереч інтересам країни. Я вважаю, що найперше президент, який чітко заявив свою позицію, і вона не в інтересах України, не в інтересах виробників, які працюють у деревообробній галузі, в паперовій, мебловій, а в інтересах саме зарубіжних партнерів, наполіг на цьому рішенні і парламент підтримав. Це рішення обов'язково новою командою буде скасоване. Неприпустимо, щоб Європа, який відсоток лісистості набагато вищий, втричі і більше вищий, ніж в Україні, отримувала наш вироблений тут ліс за рахунок втрати здоров'я наших людей, удару по екології, удару по промисловості, і потім мала в себе високотехнологічні робочі місця і продавала потім нам продукцію, за яку ми всі платимо. Оце неприпустимо. Я вважаю, що це насправді, ну якщо не кримінальний, то моральний злочин проти України. Заробляти на українській деревині повинні самі українці, а експорт лісу кругляка знищить деревообробну галузь, вважає політик. Це неприпустимо, тому наша команда наполягає на потужній, сильній промисловій політиці. Це буде основа підняття нашої держави паралельно з аграрним комплексом, який так само буде працювати на переробку і на виготовлення кінцевої продукції. Не підлягає сумніву, що вивезення сировини є вкрай невигідним. За словами фахівців, необроблена деревина приносить у 20 разів менше доходу, ніж деревина у вигляді меблів. Крім того, на думку екологів, Україна вже зараз має найменший відсоток лісистості у Європі, а при масовій вирубці справа може закінчитись екологічною катастрофою. Віра Підлісна, Ігор Галинкевич, телеканал «Херсон Плюс».